Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Протест через результати парламентських виборів у Тбілісі. Зараз ми маємо прямий зв'язок із центру грузинської столиці, де цього вечора очікуються масштабні протести. До участі у мітингу, зокрема, закликала проєвропейська президентка країни Саломе Зурабішвілі, не визнала результатів парламентських виборів, назвала їх російською спецоперацією і гібридною війною, це були цитати, проти країни. Так само результатів виборів, за якими більшість, 54%, набрала провладна партія «Грузинська мрія», не визнає опозиція. Адже наразі є повідомлення про майже 200 порушень на дільницях, це незаконні вкиди бюлетенів і бійки з погрозами. Скандальні результати виборів привели «Грузинську мрію» до влади вчетверте. До того партія відзначилася пом'якшенням відносин з Росією. На Заході вже розкритикували ці вибори. Дехто називає їх несумісними з цінностями Європейського Союзу. Куди так прагнула Грузія? До Тбілісі вже приїхав угорський прем'єр Віктор Орбан, чия країна нині головує в ЄС. Політик привітав провладну політсилу з перемогою. В Євросоюзі усіляко відмежовуються від цього візиту. Очільник європейської дипломатії Жозеп Борель уже заявив, що Орбан не представлятиме офіційно увесь Євросоюз. Те, що угорський прем'єр не має мандата від ЄС, вважає і президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. До акції закликали і опозиція, і президентка країни. От просто зараз ми бачимо прямий сигнал із центру грузинської столиці Тбілісі. Там вже розпочинається масштабний протест, до якого закликала і проєвропейська президентка, і також результатів не визнають і в Європейському Союзі. Вони вважають, що це повністю суперечить тій європейській мрії, про яку раніше говорила Грузія. Ми відслідковуємо усю ситуацію, тому що було анонсовано на те, що о 19:00 за грузинським часом буде розпочинатися протест. Чим буде все завершено? Чим буде супроводжуватися ці протести? Чи буде хтось намагатися протистояти протестувальникам? Ми будемо висвітлювати все це у телевізійній службі новин.